Доброго квіткового дня! Зробимо сьогодні з вами варення з слив і з какао. Буде називатися воно у нас «Сливи в шоколаді». Розділяємо сливи на половинки. Косточки витягуємо. Так, і засипаємо цукром. У мене на кіло слив треба пів кіло цукру. І залишаємо це на одну добу. Так, постояло воно у нас сутки. Тепер нам треба додати 3 ложечки какао, пачку ванільного цукру і 40 хвилин варити. 40 хвилинок воно покипіло, ось такий вигляд воно має. Будемо розливати по баночках. Так, ось така вийшла у нас слива в шоколаді, якраз 3 баночки.